Добрий день. Шановні депутати, дуже прошу уваги. Я стою перед вами, тому що вважаю, що благодійність – це саме найважливіше, що у нас є. Допомагати ближньому – це сама така надійніша і саме найліпша справа, яку ми можемо робити. Тому благодійний фонд «Дітям Нікополя», управління гуманітарної політики і музична школа, перша музична школа, перше в Нікополі намагаються створити дійство, яке буде називатись «Благодійний бал». Це буде перша культурна подія, яка буде проходити в міському палаці урочистих подій з залученням всіх бажаючих. І тому я тут, тому що не тому, що ви тут самі такі люди перші, да, в нас в місті, а це найвища трибуна у нас тут. Мене чують і громадські організації, і депутати, і влада міста. Тому я намагаюся донести до кожного, кому ви ще можете передати, що 6 травня в палаці урочистих подій відбудеться благодійний бал, кошти з якого підуть на лікування тяжкохворих, онкохворих дітей та дорослих. Ми вас запрошуємо, ми з вами роздамо всім нашу програму, нашого благодійного балу. Тут все дуже подробно написано, що єдине я хочу від себе звернутися до вас, щоб ви до нас повернулися лицем і пішли на такий крок, як танцювати на благодійному балу. Ви зможете закружляти у клубі вальсу чи якогось другого танцю. Тому ми із середи 5 квітня починаємо уроки вальсу, там же в палаці урочистих подій. По телефонам, які тут надані, будь ласка, дзвоніть і записуйтесь. Я дуже прошу, щоб більше містян до нас повернулося і прийняло участь у благодійному балі. Дякую. Дякую, шановна Маргарита Миколаївна. Будь ласка, шановні депутати, готові реєструватися? Так? І, будь ласка, про початком роботи прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Будь ласка. Я не могу. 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 Я не могу.
прошу ще раз. А, це треба виходити? Ні, не треба. А що треба? Просто зареєструватися. Прошу ще раз зареєструватися в електронній системі голосування. Будь ласка. Сесія правомочна, є пропозиція 18-ї сесії Міжнародної міської ради відкрити. Депутати Дніпропетровської обласної ради Куцин Володимир Семенович, Орлов Сергій Олександрович, Романенко Володимир Ілліч, Ульякін Антонин Миколаївич. Керівник Нікопольської місцевої прокуратури Дніпропетровської області Сидоров Сергій Миколаївич. Начальник Нікопольського відділу поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Кравцов Євген Володимирович. Начальник Нікопольської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби України Дніпропетровської області Джавун Володимир Володимирович. Керівники підприємств, установ та організацій в місті Нікополі, керівники виконавчих органів міської ради, засоби масової інформації. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат, пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Заграє Олександр Іванович, Тутуров Євген Сергійович, Соколов Олександр Анатолійович. Та затвердити запропонований склад секретаріату. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Будь ласка. Шановний Андрій Петрович, шановні депутати, дозвольте, будь ласка, слово. Дивіться, в понеділок був мітинг протесту по поводу евтаназії собак. Шановні депутати, шановні міські голова, шановні громади, ми, активні громадяни міста Нікополя, висовуємо свою вимогу стосовно перше питання. Негайно зупинити евтаназію собак. Друге. Створити робочу групу за участю громадян, політичних партій, громадських організацій і правозахисних організацій. Третє. Негайно надати вільний доступ до притулку, де знаходяться собаки. І вільний доступ, їх, щоб у господарі могли їх забрати, або ті люди, які хочуть їх взяти до себе. Четверте. Звернутися до правоохоронних органів з по факту, тому що проводилася незаконна евтаназія трьох собак, які знаходилися в притулку. І зараз іде незаконне отруєння собак. Я особисто бачив на дорозі собака пилою сходила. Шановні, і мене бачила дитина. І скажіть мені, будь ласка, як я можу це пояснити своїй дитині? Або кожен із вас. І зараз тут сидячи, будь ласка, задумайтесь. Шановні товариства, по-перше, це кримінальна відповідальність, по-друге, вам всім прийдеться відповідати на тому світі, коли ми тут усі приходимо. Задумайтесь, четверте, п'яте, винести на розгляд сесії про недовіру школі, недовіру Садко, навіть його звільнення, тому що Садко може звільнити міську раду. Тому що виразити недовіру. Звільнити заступника міського голови, голову комісії по ЧС негайно. Тому що ця людина незаконно ввела карантин в місті Нікополі і його продовжила.
Його продовжено незаконно, шановні депутати. В інструкції, у цій інструкції чітко написано карантин 40 днів. Якщо наша міська влада не спроможнася за ці 40 днів, зробити те, що потрібно зробити в цій інструкції стосовно карантину, це ваші проблеми, їхні. Карантин продовжив незаконно. Третє, ще питання. Стосовно цирку. В карантинну зону запущений цирк. Шановні депутати, шановні громадяни, я звертаюся до всіх. Ми цей цирк з міста Нікополя не випустимо. Тому що ви що хочете, щоб карантин пішов до всіх України? Там є теж животні, які є переносчиками. І школа підписала дозвіл цирку розміщатися в карантинній зоні. Я звертаюся зараз до начальника поліції, Я звертаюся до начальника поліції стосовно, щоб зараз ви прийняли, визвали слідчу оперативну групу і прийняли заяву стосовно порушення ветеринарного законодавства. Карантинну зону заборонено в'їзд будь-яких животних. Якщо, шановні, якщо ми навіть свиней не можемо в Нікополь запустити, з інших міст їдуть, ми не запускаємо, а животних, медведів, волків, собак ми запустили. Ми запустили, шановні. Тому я прошу депутатів, прошу проголосувати за недовіру школі, за недовіру Сапко і про звільнення заступника міського голови і голови комісії АЧС. Дякую. Слава Україні! Дякую. Будь ласка, зареєструвалися? Всі зареєстрували, шановні депутати? Куди ми знаємо? Зареєстрували. Зареєстрували? Всі? Буде тестове. Куди деньги потратили? Олександр Михайлович, у вас давайте спросимо. Шановні депутати, у зв'язку з введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватися вимог цього закону, тобто вживати заходів щодо недопущення виникнення реального потенційного конфлікту інтересів, який може вплинути на об'єктивність та необережність при прийнятті рішення. Нагадую вам, що відповідно до статті 59.3.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні депутат міської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень відповідної ради за умови самостійного публічного оголошення про конфлікт інтересів під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Шановні депутати, 23 лютого 2016 року набрав чинності Закон України про внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань. Відтепер рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням, крім випадків, передбачених законом, коли проводиться таємне голосування. Я прошу всіх дотриматись діючого, вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Шановні депутати, пропоную розглянути запропонований порядок денний 18-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу, вибачаюсь, у нас, будь ласка, шановні депутати, тестове голосування проводимо. Готові? Так. Будь ласка. Просто тестове голосування. Правильно, 37.
Дякую. Шановні депутати, будь ласка, уважно. Зараз посмотрим, зареєструвалося ще. Шановні депутати, хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. Проводимо пряме голосування. Прийнято 39 за, проти 0, 0 утрималось, 0 не голосувало. Дякую. Уважно. Я не голосував по даному. 40. Всего 40. 0 утрималось. Да. Сейчас все уже зарегистрируется. Уже 40. Еще раз. Нормально все. Михаил Васильевич, это зарегистрировали. Все нормально. Дякую. Нет, два депутата, Бичкову и Пинчук. Вот только что не смог проголосовать. Марчик. 39. Марчик. 40. 40. Правильно. Дякую. Так, шановні депутати, у кого є зауваження або додаткові пропозиції до порядку денного? Нагадую депутатам, що згідно зі статтею 17 регламенту міської ради, пропозиції до порядку денного внесені під час чергової сесії вносяться на розгляд міської ради після обговорення. Депутатами приймається рішення про включення цих пропозицій до порядку денного. Будь ласка, Кузовой Олександр Вікторович. Шановний Андрій Петрович, пропоную провести пакетне голосування про 44-го та 44-го. Дякую. Будь ласка, будемо обговорювати дану пропозицію. Будь ласка. Уважаемые коллеги, уважаемый Андрій Петрович, 55-й вопрос земельного питання. Прошу вынести из порядка голосования, так как комиссия не пришла к единому мнению. И там говорится о том, что 1% и 1 год 3% для предпринимателя, который купил это помещение, 1 года будет мало. Спасибо. 55-й вопрос. А, 56-й? 55-й. А, и просто с пакетом. Добре. Будь ласка, тоді 55. Ми можемо зробити з 56 по 62. Один раз проголосувати, а не два рази. Будь ласка. 54 і 55, вони як-то взаємозв'язані. Давайте 54. Шановні депутати, будь ласка, Олександр Вікторович, пропозиція з 56 по 62. Включить. Добре? Не заперечуєте? А Олександр Михайлович? Я пропоную предложение, каждый депутат имеет право какой-то вопрос вынести из пакета. Это нормально. Поэтому если мы его вынесем, мы обсудим отдельно. Любой депутат, у нас такая договоренность, что я готов, что весь список земельных пакетов начинать голосовать пакетом. Но если у кого-то есть вопросы, вынесли из пакета, обсудили. Это нормальное предложение. Добре. Дякую. Мы уже домовились. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію голови Постійної комісії міської ради з питань містобудування та землекористування щодо проведення пакетного голосування з 1 по 44 та з 56 по 62 питання згідно переліку земельних питань. Будь ласка, проводимо поіменне голосування. Не дышите. Нет, дышите.
Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради
щодо виключення з порядку денного питання про встановлення орендної плати в Головному управлінні Національної поліції в Україні, а в Дніпропетровській області. Будь ласка, проводимо нормальне голосування. Обговорюйте. Будь ласка, шановні депутати. Обговорюйте. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради Мужиченко Юрія Федоровича щодо включення до порядку денного питання про припинення членства в громадській спостережній раді. Проводимо поіменне голосування. Спасибо.
Так, рішення прийнято. 36 за, 0 утримав, 4 не голосував. Порядок денний 18-ї сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх про обговорення питань вимогних діючого регламенту Ліговської міської ради. Для виступів щодо процедури без мотивів голосування, пояснень, зауважень, запитань, пропозицій до внесення поправок на деякий час у трьох. Прошу письмові заяви про надання слова та поправки до проєктів рішень подавати в секретарі. А шановні депутати, шановні присутні, за традицією дозвольте від себе особисто та від імені всього депутатського корпусу привітати депутатів з днем народження. Сьогодні свій день народження святкує депутат Ніковської міської ради Шило Андрій. Громадські та професійної діяльності. У міжсесійний період своїх днів народження визначали депутати міської ради. Матриченко Юрія Федоровича, Вашинко Володимир Миколаївич, 11-й, Загоєн Андрій Олександрович, 12-й, Аразин Олександр Миколаївич, 16-й, Юхом Максим Сергійович, 21-й, найкращий програмний здоров'я, сімейного благополуччя, миру та зваги. Більше всіх днів народження у нас у березні, у депутатів. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного. Будь ласка, Сергій Олександрович Потурий. Шановні депутати, так, дійсно, понеділок у нас була зустріч з громадськістю. Був випадок протоколу зборів. Шановний Олег не дуже коректно висказав ті заходи, які ми необхідно було розробити, необхідні виписані були підписані. Тому я озвучую їх так, як воно було виписано. Негайно зупинити евтаназію безпритульних тварин у місті Нікополя до роз'яснення Міністерства аграрної політики та продовольства. Ми направили лист до Міністерства аграрної політики та продовольства, ждемо відповідь від них, від міністерства, і тоді будемо приймати рішення. Друге, створити робочу групу за участю представників громадськості та зоозахисних організацій для розробки програми вирішення проблеми безпритульних тварин в місті Нікополь. У мене на столі проєкт даної робочої групи, проєкт рішення щодо створення. Ми сьогодні з вами розглядаємо кадрове питання, тому я його поки не підписую робочу групу рішення, розпорядження. Після того, як ми з вами проголосуємо кадрове питання по заступнику міського голови, який буде в даному випадку курірувати даний напрямок. Третє. Негайно надати вільний доступ до тварин, що знаходяться в притулку в місті Нікополь, з можливістю їх вилучення господарями чи потенціальними господарями. Понеділок прямо на зустрічі з громадськістю дано було розпорядження, тому ніяких питань, ніяких проблем немає щодо вилучення, якщо є документи і підготовлені документи, і доступ. Немає питань, з понеділка дана проблема вирішена. Звернутися до правоохоронних органів щодо виявлення осіб, що здійснюють отруєння собак у місті Нікополь. Ми написали дві заяви, одна від міського голови, друга від заступника міського голови, дві заяви на правоохоронних органів щодо даної ситуації. Вони були написані в понеділок, відправлені і вівторок. П'яте. Висновлено на розгляд сесії міськради питання про відсторонення від посад в.о. начальника управління спожитслужби школьної та головного ветеринарного лікаря в місті Нікополі. Сьогодні ми розглядаємо дане питання. Формулювання, понятно, що ми не можемо такі формулювання давати до перевірки, службової перевірки того, що було зроблено на практиці. Будь ласка, Сергій Олександрович. Рішення про звернення Нікопольської міської ради до головного управління державної
служби з питання безпечності харчування та захисту споживачів, популяції України, інтереси територіальної громади, закону України про місцеве самоврядування в Україні, Коперська міська рада вирішила схвалити звернення до головного управління Державної служби з питання безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Для належного виконання ветеринарно-оперативних заходів звернення додається до вчительського голови або направити це звернення до головного управління Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Дніпровській області. Текст звернення. Звернення Нікопольського міського ради головного управління Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Дніпропетровської області. В місті Нікополя 2.17 року виявлено факт загибелі трьох свиней в приватному домогосподарстві. При лабораторному дослідженні патологічного матеріалу від загиблих свиней виявлено ДНК вірусів. ЧС звіт про результати дослідження патологічного матеріалу номер 2017 року, виданий Дніпропетровською регіональною державною лабораторією ветеринарної медицини. Було визнано місто Нікополь неблагополучним пунктом СНЧС та введення в дію план оперативних спільних дій різних служб міста Нікополя при встановленні діагнозу на африканську чуму свиней у господарстві різних форм власності. Відповідно до плану заходів щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання на африканську чуму свиней на території міста Нікополя, затвердженого протоколом спільного засідання ДНКК та міської комісії з питань гігієно-екологічної безпеки від 03.03.18 року номер 3.3 було заборонено проведення виставок, ярмарок, базарів, інших заходів, пов'язаних з користуванням та скупученням тварин. Але станом на 27.03.2017 року на території міста Нікополь в районі стадіону по проспекту Електрометалургів було встановлено шати, в якому проводяться циркові вистави. Для забезпечення контролю за переміщенням тварин з до неблагополучного пункту з АЧС на в'їздах встановлені карантинні пости, на яких відповідно до пункту 5 рішення ДНПК при Дніпропетровській ОДА від 26.01.17 року номер 1 заходи з контролю здійснення фахівцями ГУ Держпродспоживслужби. Головного управління Держпродспоживслужби. 27.03.2017 в міській раді відбулося громадські збори за участі мешканців міста, міського голови та представників виконавчих органів Нікопольської міської ради. Пунктом 5 протоколу громадських зборів було вирішено винести на сесію міської ради питання відсторонення від посади виконуючого обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби Нікопольської начальника Нікопольського міського державного лікарні ветеринарної медицини Сопко ВВ. Нікопольська міська рада звертається з проханням вичити наведені факти та вжити сурових дисциплінарних заходів щодо забезпечення належного виконання фахівцями головного управління Держпродспоживслужби встановлених ветеринарно-карантинних заходів. Таке звернення підготовлено. Дякую. Доброго дня. Буквально два слова хочу сказати, що робоча група сформована, пройшли представителі общественности, представители депутатської комісії. І її цель, отмечують, главна її цель – это вырабатывание концепції роботи нашого Нікопольського центру по безпритульним тваринам. Надо чітко розуміти, куди ми будемо двигатися, як це буде працювати, за які деньги, на яких условиях. Тому що такий мощний об'єкт, який був построєний і з большим вложенням денег на сьогоднішній день, фактично використовується в повному об'єкті. Треба серйозно підійти до цього питання, що десь. Будь ласка, а що мені буде писати, будемо обговорювати дане звернення? Ні? Тоді
Тоді, шановні депутати, ставимо голосування даних проект рішення. Будь ласка, проводимо поіменне голосування. Дякую, Сергій Олександрович. Рішення прийнято, 39 за, проти 0, 0. Будь ласка, переходимо до розгляду питання. Порядку денного наступне. Доповідаю Козову Олександру. Будь ласка, кого просимо. Пропонування договору оренди землі на новий срок, приватному об'єкту,
на проспекті Трубників, 12 годин. За фактичним розміщенням дешевого. Комісія пропонує 10 років, 5 відсотків. Заява надійшла на 10 років. Дякую. Будь ласка, є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Будь ласка, ставлю на голосування даний проект рішення, побудуємо по мене голосування. Не так, Антій. Проводимо по мене голосування. Будь ласка, підготовлені всі земельні дії. Рішення прийнято, 34 за, проти не утримав, 6 не голосувало. Дякую, будь ласка, наступне. Пропоновлення договору оренди землі на новий срок приватному експлуатації землі. Дякую. Будь ласка, є запитання, зауваження по даному проекту? Комісія як пропонує? Пропонує. Я в тому, що заявитель согласен з Дмитром. Дякую. Будь ласка, підставлю голосування даних проект рішення, проводимо по мене голосування. Это свободно для вас. Во сколько? Да. Сколько Аренду, и туда
на место вийду службу нашу, вызываю парни, розберетесь і так далі. Не може. Я предлагаю поддержать юридичну особу, не можуть підтримувати. Вони персонально по юридичним особам там всім робили. Ну я, якщо ми не подала юридичну особу, то я не знаю. Я не брала персонально. Продолжение.
Михайловичу, взагалі цих підприємств. Сергій Михайлович. Сергій Михайлович, будь ласка. Можна я скажу по цьому? Можна, щоб за 20 років розказував, тому що ви не слышите. Ну, хорошо, що ви не услышали. Я просто скажу. Татьяна Савченко, была упомянута фамилия депутата, который... Фамилии не было, имя отчество. Я просто присутствовал на этой комиссии, я могу сказать, были вопросы и членов комиссии, и других депутатов по внешнему виду этому ларьку. Ларек стоит в центре города, на проспекте, и поэтому было предложение дать на один год и предложить видоизменить ларек. Будь ласка, объясни. Нет вопроса к вам, шановні депутати, будь ласка, ставимо на голосування дане рішення, проводимо поіменне голосування. Тетяна, спокійно, не нервничай. Не нервничай, пожалуйста. Рішення прийнято 31 за, 1 проти, 3 утримувалися, 5 не голосувало. Дякую. Будь ласка, наступне. Пропоновлення договору оренди землі на новий срок фізичній особі підприємців Павлу Ігору Івановичу на вулиці Шевченка, 44 в місті Ніколі Дніпропетровської області за фактичне розміщення по мільйону торгівлі. Дякую, будь ласка. Є запитання, зауваження по даному проєкту? Документи подані. Дякую. Будь ласка, ще запитання? Я очень прошу, Андрей, пожалуйста, давайте вы поднимаете руку, я вам даю руку, хорошо? Будь ласка, тоді, шановні депутати, я ще буду засідати, стаття на славу, будь ласка. Так?
Так. У нас є Депутати мають право обговорення, я розумію, що можна по-разному судів. Істотні умови договору, вони повинні узгоджувати. Якщо ми голосуємо за предложення, то називається, що якщо ви заявите подати в суд, то є прецедент, то є рішення суда. Тому порядок, ми не розпочинаємо. Перенести мы не можем, извините. Да, да, давайте сюда проголосуем против и... Оба-на.
про поновлення договору оренди землі на новий срок. Фізичні особи підприємства 6 підприємств на проспекті Трубників 56 в місті Ніколі Дніпропетровської області за фактично підвищення періоду. Вчинення комісії розійшлося, тому що було заявлення Трубків по шості, тому що підтримка на 200 відділ парку. Подождите, а этот, ну, на сколько лет, на сколько процентов? А заявление? Заявление было 5 рок и 4 лицо. 5 рок и 4 лицо. Давайте. Ну, Шостюк Вікторій Володимирович. Нам роздали, що запачили. Нічого. Не ошибка, да, почали. Ви, хоча розматували приєднання кришної площадки, у нас що? Це у нас регуляційна зона розматривається? Чи це все-таки у нас для повітряних приєднань? Я думаю, що на цьому вопросі розуміння більше. Ви ж взяли за основу заявлення крупної площадки по поводу парку? Если у нас действительно это было подано на обращение в сессии в сроки, и вы отказываете, то это будет правильно или нет? А почему мы отказываем? Ну, если комиссия отказывает. Комиссия не отказывает. Есть обращение в сроки площадки. Ну, в самом сопроводительной записке к этому решению здесь написано, что рекомендовали вынести. То есть я тоже не могу понять, понимаете? То вы мальчиком делаете девочку, то вы комиссия рекомендовала, и получается, говорите, что вы разрешили. Ваше, объясните. Ярослав, у меня написано, что вы был 5-7 на зону или нет. Это парковка? Не понимаю, что да. Павел Васильевич, мальчик или девочек, Шевчук Виктор, читайте внимательно, только нормативные, не хватает хуи, делянки, хаи не хватает. По всему столу идут мальчики и девочки. Это, пожалуйста, вычеркните орфографические ошибки. Пожалуйста, есть можно еще раз? Если вы говорите по поводу того, что это все-таки рекреационная зона, то на сегодняшний день, во-первых, зарегистрирована недвижимость по этому объекту, и действующий договор аренды. Как такое могло быть? Зарегистрирована недвижимость по какому объекту? По этому? Ну, по крайней мере, пояснительные записки. По этому объекту недвижимость – это мало. Какая там может быть? Яка стоїть на фундаменті. Розміщений номер об'єкта нерухомості і указу, я не знаю. По крайній мірі, це ваше управління. Сергій Михайлович. Я теж так маю стати залі, немає Отношение к поводу рекреационной зоны
дистанционный раз. Во-вторых, дистанционная площадка. Если хочешь сделать парк и поставить лавочки и фонтаны, там есть возле Лады большой парк, который они не успевают убирать. Дякую. Є ще пропозиції, зауваження? А хто написав письмо? Задовженості є там по виконанню предыдущого договору? Дело в том, что задолженности нет, потому как составляет плату 250 гривен. Какая разница? Дело в том, что обращается крупная площадка, и цена вопроса 250 гривен и крупного завода. А что? Я на вопросе, я видел картинку, которую принесли, показывали, кто подписал письмо с крупного завода? Кто? Это были точно. Это не Никопольский крупный завод. Кто? Голова Рады Одесса, Никопольский крупный завод. Как крупный? А, ты что же? Надо бы знать. Что надо знать? Голова Рады. Я знаю, это что я не видел. Я задал вопрос письма, я не видел. Поверьте нас. Ясно. Есть еще обязательно. Читайте в голос. Рада объекта Нелепольской трубной заводе. Заходите на вас, а депутаты Нелепольской избирали с проханием облаштувати за відпочинку курпящих та оголошеного територію міста парків зону з висадкою зарадних насаджень в районі ЗП ПТС між КП та автобусною зупинкою на місці розташування малих та спільційного ринку. Це зараз по закону ведеться тоді на доволі монополії та до цього нового виробу. Велике прохання розвести це наше звернення. Где там пирожные одни продают? Я извиняюсь, минуточку внимания. Великий прокат, розгляньте наше звернення та запланувати виділення коштів місцевого бюджету на 17 рік для його втілення. Хто озвучить, що крупна площадка хоче там робити сквер? І зробити там сквер. Чужими руками жар загрібати. Що твориться? А хто буде запрошення депутатів? Наверное, голова комісії сподобається, що вона розвиває. Пожалуйста. Я понял. Є ще пропозиції зауваження? Тоді зразу змінити бюджет, видавайте гроші їм. Даний проєкт рішення, прошу визначатись. Ми голосуємо за поновлення договору оренду землі. Срок 5 літ, 4%. Прошу визначатись по іменне голосування. Хорошо.